Під час Євро-2012 у нас було до 14 мільйонів пасажирів. Ми в цьому році очікуємо 20 мільйонів пасажирів. Ринок росте і ринок має дуже-дуже великі можливості. Тепер цей пасажиропотік треба обслуговувати. І він повинен бути не тільки міжнародний, а він повинен бути регіональний. Розвиток регіональних аеропортів – це пріоритет уряду і місцевої влади. Для того, щоб цей ринок збільшувався, нам необхідні пілоти. І в таких складних умовах, але університет працює, пілотів навчають, близько 2000 студентів, 500 з яких іноземці. На наступний рік Міністерством освіти будуть виділені кошти на закупівлю матеріально-технічної бази, на облаштування аеропорта, але, звичайно, цього недостатньо. Цього недостатньо, і ми будемо намагатися в наступному році ще додатково виділити кошти безпосередньо сюди, в Кропивницький, для розвитку аеропорту і для додаткового збільшення можливості навчання пілотів. Пріоритети України лежать в тому, щоб Україна дійсно була центром і хабом. 20 мільйонів пасажирів – це багато, точно буде більше. Безвізовий режим також додав українцям можливість подорожувати по всьому світу. І те, що зробив міністр інфраструктури, затягнув сюди фактично лоукости, які почали продавати білети за конкурентними і набагато нижчими цінами. Це збільшить як обсяг індустрії, так і можливість українців подорожувати. І хотілося б, щоб українці подорожували на українських літаках. А у нас є компанія, яка виготовляє літаки, це компанія «Антонов». І там треба точно покращувати і менеджмент, і роботу самої компанії, і щоб українські літаки пілотувалися українськими пілотами, які навчаються в цілому по Україні, в Кропивницькому в тому числі. Тому це наші ключові пріоритети на 2019 рік.